Неділю можна помолитися до Тернопільської чудотворної ікони Божої Матері. Святиня перебуватиме у кафедральному соборі Різдва Христового Української автокефальної православної церкви, що на вулиці Руській, 22. Кожен християнин з вірою в серці може прийти і попросити зцілення тілесного і духовного. Про особливості цієї ікони дізнавалася Ірина Демчук. Ікону не дарма називають чудотворною, адже вона не один рік творить дива. Зцілює від головних болей, хвороб ніг та повертає людям зір. До неї звертаються люди з різними проханнями та хворобами. Тим, які щиро вірять, ікона допомагає. В неділю всіх святих землі української вона буде з цього місця, яке облаштоване, виноситись ікона. Буде стояти під час божественної літургії на престолі. І після спільної божественної літургії хресним ходом ми будемо обходити кругом храму. І протягом тижня вона буде стояти посередині храму, де люди зможуть приложитись до цієї ікони. Священники розповідають, святиня зцілювала людей, і в подяку за це вони робили дари. Біля образу досі є воти, вилиті з цінних металів, руки, ноги, очей і серця. Це все те, що Мати Божа вилікувала і зцілила. А ще, кажуть, у храмі досі є милиці, які залишив один чоловік. Він прийшов, щоб помолитися до цієї ікони, та дивом зцілився. В цьому місті було і багато зцілень. Саме на цій іконі стоять медальйони у формі ноги чи руки. Хто чим зцілявся перед цією іконою, то й отримували подяку, давали для Пресвятої Богоматері. Свої чудеса ця ікона явила в місті Тернополі. І в 1730 році вона під час Великого посту у благочестивій родині Василя Маркевича замереточила. От із того часу цей чудотворний образ, який залишається в храмі, до якого потрібно звертатись. Бо як ми нагадуємо про те, що Богоматір, коли залишала цей світ, сказала, що буде опікуватися ним до сьогоднішнього дня. І так залишається, бо проявляються ці чудотворні ікони через Богоматері, цю любов, яка випромінюється для кожного з нас. Тернопільська чудотворна ікона Матері Божої вважається однією з найбільших автентичних святинь українського православ'я.